На загреблянському кладовищі, що у смілі встановили цілодобовий відеонагляд, до такого кроку вдалися через випадки вандалізму на могилах полеглих героїв, коли зникали прапорці та особисті речі солдатів. Поліція чергувати цілодобово на цвинтарі не може щоб щоб останнє місце спочинку захисників було під надійною охороною, завдяки зусиллям СКП комунальник, встановлено чотири камери, що охоплюють всю алею слави.